А далі переходимо до нашої рубрики «Культпохід». Так, друзі, тут просто хочеться зробити один малесенький акцент. По-перше, я кайфую від цієї рубрики, так як і Катя, тому що Катя її автор, і ми так, знаєте, комплексно з нашою командою все зробили. По-друге, ми не очікували, і ніхто не знав, що буде вводитися карантин. Це вам так або на майбутнє, або, Катюха, як ми з тобою сьогодні після ефіру побіжимо на виставки і в кіно, тому що сьогодні завтрашнього дня або ще встигнемо, карантин. Або вже після локдауну підемо. Але ви точно будете знати, куди сходити. Поїхали. Який він світ кінематографу? З чого починався і як дивує нас зараз? Не прогавте можливість зазирнути в робочі простори кіноархіву. Цей плівковий фільмосховище і кінолабораторія з унікальними машинами й апаратами, автентичні переглядові кімнати, а ще кабінети контролю фільмових матеріалів, де працюють представники професій унікальних в Україні. Де таке знайти? Ну, звісно ж, у Довженко-центрі. Сьогодні це сучасний арт-кластер, унікальний. Унікальна інституція в системі збереження національної пам'яті та дослідження культурної спадщини. Заснований в 1994 році на базі Київської кінокопіювальної фабрики. Головний корпус, побудований 1990 року, він є одним з цікавих прикладів архітектури пізньорадянського модернізму. Зараз Довженко-центр – це сучасний кіноархів, де досі друкується плівка та зберігається близько 6 тисяч стрічок. Класика українського та світового кіно. До речі, до 2006 року майже всі фільми в українських кінотеатрах дублювалися виключно російською мовою. І мало хто міг уявити, що дубляж українською можливий. До 2014 року українські фільми в кінопрокаті були рідкістю, а тепер вони серед лідерів прокату. І всього лише кілька років тому в Києві активно заявила про себе кіноінституція, метою якої є зберігання та популяризація українського, нашого рідного кіно – Довженко-центр. І трохи розкажу про життя самого кінематографіста і письменника Олександра Довженка. Відомий фільмами «Звенигора», «Арсенал», «Земля», а також нереалізованими, на жаль, сценаріями, які перетворилися на повноцінні літературні твори. А саме «Україна в огні» і «Зачарована Десна». Доля Довженка трагічна. Досить сказати лише, що йому забороняли жити в Україні, яку він любив усім серцем. Творчу кар'єру Олександр Петрович починав як художник, при чому карикатурист. Ще з Берліна він надсилав свої малюнки в гумористично-сатиричний журнал українських комуністів «УША «Молот». Все, більше я нічого вам не скажу. Приходьте і дивіться усе на власні очі у Довженко-центр. Ой-ой, ледь не забула. Обов'язковою є наявність захисної маски та скринінг температури перед початком екскурсії. Тож бережімо одне одного, бо ми ж такі чудові. Прикольно так, знаєте, Катю і там чутно, і показують, ну, ладно, не показують. І тут Катя сидить. Ну, по-перше, я тобі дуже вдячний за цей сюжет, тому що я обожнюю кіно. Я вчився на режисера, і Олександр Довженко – це так. Велика класика, для якою тебе, потрібно починати. Ти знаєш, ось для тебе, ти мене і надихнув от на такий сюжет. Ти знаєш, я розумію, що люди, які в мистецтві, режисери, вони взагалі бачать світ по-різному. І Довженко нам це доводить, ну, і взагалі доводив, і зараз продовжує доводити атмосферно. Я усім раджу. Сьогодні, якщо встигнете, або після локдауну, обов'язково сходіть до Довженка-центра і подивіться. Дійсно, відкрийте для себе цілий світ, цілу планету кіно. І, до речі, друзі, на локдауні, якщо буде час, а він у вас точно буде, ви можете подивитися фільми Довженка. Я вам від себе особисто можу порекомендувати фільм «Земля». Це велика українська класика кінематографу. І Катя мені розказала про Довженка, а я зараз їй і вам розкажу про Павла Тичину та про виставку. Весна, тепло та чудовий настрій надихають на мистецтво? Тоді чого чекаємо? Ходім на виставку. Поакварелимо наповну. Вона, до речі, у квартирі музею поета Павла Тичини. Не дивися так привітно, яблуневоцвітно. Ці рядки з одноіменного вірша молодого поета надихнули на створення виставки. Кураторський проект «Яблуневоцвітно» складається із робіт 20 авторів із різних регіонів України. Виставка присвячена темі весни та природи. В експозиції представлені пейзажі,
пейзажі, натюрморти, навіть несподівано жіноче ню. Ой, не бійтеся, нічого занадто, усе культурно. Весна для художників – час відчути світло, спіймати його обличчям, пензлем, позначити олівцем мерехкотіння тіні. Весна розквітає першими березневими букетами в скляних вазах і продовжується яблуневоцвіттям. Тому тема квітів і природи звучить головним мотивом виставки, зазначають організатори. Ну що ж, давайте долучимось і ми до богеми. Географія виставки охопила Київ, Одесу, Дніпро, Бориспіль та Кам'янець-Подільський. А різноманіття графічних технік – акварель, пастель, ліногравюра. Якщо не знаєте, що це, тим паче, приходьте й дивіться. Зустрічаємось у квартирі Павла Тичини. По секрету, вас запрошено особисто. Бачите, як ми вас особисто запрошували. Ну що, Катя, як мінімум на завершення пандемії, ну, в смислі на завершення локдауну, боже, я забуваю, як це називається, бо вже ось тут це все. Підемо в музей Павла Тичини, будемо дивитися виставку, там жіноче ню. Жіноче ню. Оце тобі сподобалося найбільше, я вже здогадуюсь. Так. Я не знаю, чи сподобається жіноче ню. Сподобається. І кому воно взагалі має подобатись? Я думаю, що якщо б ми з тобою, наприклад, походили, погуляли у парках, там, звісно, жінки не в ню у одязі, але теж обличчя у них дуже-дуже гарні та спокусливі. У цьому я впевнена, розумієш? Просто. І серед парків, яких я особливо вам би порадила відвідати, це Голосіїво. Там, до речі, розробили спеціальну екостежку. Мандруєте, дивитесь. І взагалі, чому я вам зараз все це розказую, дивіться самі. Інтерактивна екостежка Голосіївського лісу. У будь-який день та час, навіть якщо у кушинях порожньо. Весна, перше сонечко, чудовий настрій, саме час подумати про активний відпочинок. Київ – дуже зелене місто. У столиці сотні парків і скверів. У деяких розробили навіть маршрути здоров'я. Це промарковані стежки по мальовничих місцях. Такі маршрути є в парках Сирецький Гай, Нікольському лісі, парку Дружби народів, у лісі Пуща-Водиця. Ось у Голосіївському парку є ще інтерактивна екостежка, пізнавальний маршрут по національному природному парку. Маршруту майже 3 кілометри, триває прогулянка десь 1,5 години. За цей час можна дізнатися все про рослини, тварин і комах в цьому лісі, навчитись знаходити червонокнижні гриби, дізнати все про війну дубів з грабами. За маршрутом розташовані інформаційні таблички, які можна і потрібно чіпати, крутити, фотографувати, порівнювати і дивитись на них під різними кутами. Також тут є таблички-підказки, які допомагають насолодитись прогулянкою, пропонуючи послухати спів птахів або намалювати пейзаж. До речі, цього року Голосіївський парк планують цілковито осучаснити. Зокрема, на озері планують встановити аератор у вигляді фонтану. Доріжки, по яких звикли ходити люди, викладуть плиткою. Також облаштують прогулянкові доріжки вздовж озера. Тож, чим не привід закохатись у дивовижне місто ще раз, гуляючи зеленими оазами? От серйозно кажу, досить ходити по інших каналах. Правда тут, на нашому YouTube-каналі. Підписуємось? І дзвіночки, дзвіночки, ще раз дзвіночки натискайте, аби бачити нас кожного дня. До зустрічі! We'll be right back.